та Ірану, і чи можуть на їхню дружбу, а точніше на взаємовигідні стосунки, вплинути санкції. Поговоримо про це з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітаю вас. Вітаю вас. Нараз бачити, чути і традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів. Навзаєм. Отже, РФ отримала від Ірану 200 зульфікарів. Це балістичні ракети дальністю до 700 кілометрів, якщо я не помиляюся. І показово, що сам Іран знаходиться під санкціями вже понад 40 років. Ну і зумів розвинути військову промисловість попри обмеження. Чим саме відрізняються або повинні відрізнятися санкції проти РФ, аби вона не стала, ну так би мовити, другим Іраном і теж не мала так само змоги розвинути промисловість? Ну, давайте знову ж таки будемо чесними, що санкції не так працюють, як про це каже західний світ ефективно. От. Але разом з тим вони працюють. За допомогою уже накладених на Російську Федерацію санкцій, в них значно звужились експортні надходження. Вони втрачають, так би мовити, стабільність своєї національної валюти. В них зменшилось поступлення по їхнім центральним стрічкам бюджету, нафта, газ і інші, да, там ті самі алмази, які були під санкціями введені буквально два пакети тому. Тому, знаєте, як сказати, що вони не працюють взагалі, ну це також буде маніпуляція, це неправда. Ну, тобто потрібно шукати ефективне рішення, ефективні відповіді, да, чому недостатньо працює ті чи інші санкції, і окрім того, що запроваджувати нові санкції, санкції без різниці, секторальні, персональні, і ті мають певний вплив на країни, які, на які вони накладаються. От, але і закривати дірки. І от, до речі, про закривати дірки в своїй більшості, і оцей вже прийнятий 13-й санкційний пакет до другої річниці нападу Російської Федерації на Україну. І так, ми ж бачимо, що так чи інакше знаходяться західні, скажімо так, елементи, да, в ракетах з Північної Кореї. Наші експерти про це говорять. Говорили. До речі, для справедливості ще поки не підтвердила ГУР про передачу ракет з Ірану, але я думаю, що в принципі гіпотетично про цю передачу ми не можемо, так би мовити, говорити. І от, до речі, цікаво, що на фоні цієї саме новини про передачу там 200 ракет з Ірану, Британія вирішила передати нам ще 200 Storm Shadow. Ну, як вам не зеркальна відповідь з боку партнерів України. Ну, якщо згадати якраз от ту новину, про яку ви щойно показували в сюжеті, про прийняття рішення про ракет великої дальності з боку Німеччини, про те, що це парламент Німеччини проголосував, особисто мені все одно, як вони будуть називатися, чи Таурус, чи нехай вони іншу назву їм придумають. Головне, щоб Україна ці ракети отримала. Ну і третій важливий елемент – це те, що Макрон обіцяв передати свої скальпи, да, 40. Ну і, звичайно, інформація зі Сполучених Штатів останніх декількох днів – це про те, що готується рішення, в принципі, про передачу ракет Атакам з ще більшої дальності, аніж які вже працюють в Україні. Ну, тобто, на наших очах така формується певна ракетна, якщо хочете, коаліція великої дальності, на яку ми, звичайно, розраховуємо саме в цьому році, тому що стратегія війни змінюється, і якраз основний акцент буде робитися, наскільки ми розуміємо з заяв нашого військово-політичного керівництва, саме на ракети великої дальності та на використання технологій, західних технологій зброї і, звичайно, літаків F-16, які ми дуже очікуємо. А щодо 13-го пакету, посол України у ЄС Олег Ченцов напередодні в коментарі для преси сказав, що пакет такий скромний і символічний, але він є. А чи поділяєте ви таку думку про скромність і символічність пакету номер 13?
Ну, давайте з другого. Звичайно, він символічний. Ну, це абсолютно очевидно. Він прийнявся, як ми вже з вами сказали, на другу річницю нападу Російської Федерації на Україну. Ну, це поза сумнівом. А от відносно скромності я готовий з ним посперечатися. Він, можливо, не яскравий. Да? Його там, скажімо так, медійно важко продавати. Це, звичайно, там не обмеження по Свіфту. Це не те, що ми, до речі, дуже очікуємо, санкції відносно, секторальні санкції відносно алюмінія. І про що ми вже говоримо там, я вже не пам'ятаю, скільки часу, останні, мабуть, точно півроку на всіх конференціях найвищого рівня, це все ж таки обмеження російського Росатому. Да? Тому що це дійсно те не тільки джерело валютної виручки для Російської Федерації, а й політичного впливу. А багато країн ще навіть Східної Європи до сих пір використовує в діяльності своїх атомних електростанцій, на превеликий жаль, ядерне паливо з Російської Федерації. Ну, тобто, чи є це впливом, в тому числі, на політичну складову? Ну, звичайно, є. І це українська сторона вже багато часу пояснює. Але це процес еволюційний, потрібно знайти замінники і так далі, тому подібне. От, до 13-го пакету. Там є дуже цікаві елементи санкцій, на які потрібно звернути увагу. Це 200 компаній і фізичних осіб, на які накладені санкції, але дуже є пікантний нюанс, що 36 компаній з Китаю і Індії. Ну, там ще й деяких країн. Насправді, за 13 уже санкційних пакетів, тільки 3 компанії з Китаю були, ну, скажімо, да, накладалися на них санкції. Тобто, скажімо так, це така больова точка Китаю, який, ну, скажімо, завжди публічно на високому рівні говорив про те, що він не підтримує російську сторону у війні з Україною. Це для нього надзвичайно важливо, враховуючи, скажімо, його певну економічну рецесію і те, що він, зрозуміло, не буде публічно приймати цю сторону. А коли цілий ряд компаній з Китаю офіційно накладають санкції, ну там, до речі, ще і Сербія, і Казахстан, наскільки я пам'ятаю, а Туреччина, да, 100%. Да, то відносно Китаю це дуже серйозний сигнал. І я думаю, що Китай дуже, скажімо, ґрунтовно після цього перепрацює свою внутрішню політику, щоб якісь конкретні ділки китайські не підставляли, відповідно, китайський уряд. Ну, тобто, я думаю, що саме ця санкція буде надзвичайно дієвою, оскільки вона в тому числі перезавантажує митну політику з урахуванням тих країн, чи з яких іде так званий подвійний імпорт, а по-простому кажучи, контрабанда, то, що потрібно технологічної продукції для безпілотників, в тому числі, для ведення війни. Тому я повторюся, що цей пакет, можливо, не яскравий, але цей пакет дуже буде дієвий і дуже болючий для самої Російської Федерації. Пане Олексію, я вам дуже дякую за ваш коментар. Як завжди, приємна розмова і цікава. Це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Дякую вам, до зустрічі. На все добре.